Час літніх та легких десертів, тому сьогодні приготуємо горошкову панакоту в поєднанні з полуничним соусом. Для початку желатин заливаємо холодною водою, добре перемішуємо і залишаємо до повного набухання. Тепер підготуємо горошки з молоком, додаємо цукор та ванільний цукор і прогріваємо молочну суміш на середньому вогні до повного розчинення цукру. Желатин вже добре набух, додаємо його до молочної суміші і ретельно перемішуємо. Панакоту можна зробити в стакані або ось таких силіконових формах. Заповнюємо їх і залишаємо в холодильнику мінімум на 3 години. Тепер приготуємо соус. Тут все просто. До свіжої полуниці додаємо цукор і уварюємо до бажаної густоти. Панакота вже застигла. Дістаємо її з форми і подаємо з гарячим полуничним соусом. Це неймовірно смачно. Насолоджуйся!